щодо об'єднання громад. До речі, уряд не ухвалював жодної постанови щодо примусового об'єднання громад. Уряд ухвалив рішення на виконання закону, ухваленого депутатами Верховної Ради. І примусове об'єднання громад не може бути в принципі. А якщо якийсь чиновник на місцях дозволяє собі якусь псевдопримусову риторику, це інша справа, це треба, щоб реагували місцеві депутати і громади. Тому якщо і є тут позов до уряду, то ясно, що він буде програний, оскільки уряд ніколи не займався примусовим об'єднанням громад. Тобто або по цьому ми готові доповісти в п'ятницю, або по якихось інших питаннях.